Від фракції Радикальної партії Ляшко Олег Валерійович, будь ласка. Олег Ляшко, Радикальна партія. Я стверджую, що президент Порошенко самоусунувся від виконання конституційних обов'язків. Півроку немає голови Національного банку. В економічних умовах, які сьогодні живе країна, ми дозволяємо собі розкіш півроку не мати голови Нацбанку, тому що президент не може домовитися і в якихось кулуарних домовленостях для того, щоб виконати конституційну вимогу і внести кандидатуру на голову Нацбанку. Склад Центральної виборчої комісії. Більше 10 років у нас склад ЦВК працює, хоча по закону 7 років повноважень. Адміністрація президента заявляє, що, мовляв, це винен парламент, бо фракції не подали свої пропозиції. Але це неправда. Фракції подали свої пропозиції. Інша справа, що президент, зловживаючи своїми конституційними обов'язками, вніс таке подання на членів ЦВК, з якого виявляється 8 із 15 членів ЦВК будуть від БПП. Зрозуміло, що парламент за це голосувати не буде. Тому я вимагаю від президента Порошенка не брати приклад із Януковича, свого попередника, який так само самоусунувся від виконання своїх конституційних обов'язків і внести до парламенту подання на призначення нових членів ЦВК, де будуть представлені всі парламентські фракції, і це новий склад ЦВК може бути проголосований за один день. А якщо вони хочуть фальсифікувати вибори, то безумовно Порошенку вигідно, щоб працював нинішній склад ЦВК. Те саме з головою Національного банку. Ми вимагаємо від президента Порошенка внести кандидатуру на посаду голови Національного банку для того, щоб була повноцінний керівник, який буде проводити правильну грошово-кредитну політику. Здешевлення кредитів, доступність кредитних ресурсів для бізнесу. А для цього ми зареєстрували зміни до Конституції України 5303, де майже 180 народних депутатів підписались під цими змінами для того, щоб дати додаткові повноваження Національному банку для забезпеченого економічного зростання країни. Тому що, Андрію Володимировичу, шановний, шановні представники уряду, коли ви розказуєте, що головні питання бюджету, безумовно, питання бюджету важливі, але для того, щоб було що ділити, треба заробляти, треба міняти економічну політику, треба створювати умови для розвитку національного бізнесу, і, на жаль, ви цього не пропонуєте. Вся країна знає, що в нас майже 3 трильйони гривень борг. Як ви збираєтеся погашати ці борги? Чи ви їх збираєтесь перекладати на наступні покоління? Команда Радикальної партії пропонує зміни законодавства, які дадуть можливість отримати національному виробнику дешеві доступні кредити, отримати національному нашому виробнику нові зовнішні і внутрішні ринки, створювати робочі місця для українців. От що треба робити, а не ділити те, що через високі податки збираєте, потім по корупційних схемах ділите. Тому ми наполягаємо на розгляді законопроєктів, зміни до Конституції по зміцненню функцій Національного банку в частині економічного зростання. Ми наполягаємо на розгляді законопроєктів для того, щоб прийняти закон про індустріальні парки, для того, щоб звільнити від сплати податків нове обладнання, щоб дати можливість модернізувати основні фонди, які у нас зношені, щоб таким чином робити нашу продукцію конкурентоздатною, щоб українці більше заробляли, більші зарплати були, а не тратимо всі гроші на енергоносії. І тільки в цьому комплексі ми можемо розглядати питання бюджету. А просто бюджет без інструментів економічного зростання, без економічних стимулів, без створення робочих місць – це проїдання. Чим ви, до речі, і займаєтесь? Не наїстесь ніяк, хай би вас вдавило, паразитів. Ну і нарешті, останнє. От ви ставите питання аграрної політики, Андрій Володимирович. Ну, це не питання аграрної політики, це профанація. Головне питання аграрної політики – це власність на землю. Чия земля? Земля повинна належати фермерам, а не латифундистам і транснаціональним корпораціям. Тому ми зареєстрували зміни до Конституції, номер законопроекту 6236, про те, щоб земля належала фермерам. Оце питання аграрної політики, куди йдемо і хто господар на землі. І тому, коли ви пропонуєте, щоб парламент розглядав блок аграрної політики, його треба починати із змін до Конституції. Хоча б у першому читанні направити на розгляд Конституційного суду. І щоб ви
визначити політику держави в земельній сфері. Земля належить українським селянам, земля належить фермерам. Ну і нарешті, я кілька разів ставив питання про заборону пальмової олії, щоб українські селяни молоко могли продавати, а не люди травляться пальмової олії. Ви його поставили четвер в кінці дня. Я вимагаю, щоб це питання було розглянуто завтра у блоці аграрної політики, щоб його не блокували ті, хто хоче далі травити українців. А взагалі міняйте політику, задовбали вже. Тільки вмієте ділити і грати. 30 секунд, будь ласка. Те, що ви зараз займаєтесь, я до урядовців звертаюсь. І до вас, Степан Кубів, і до прем'єра Гройсмана, і до вас, шановне керівництво парламенту. Знаєте, вже сил немає. Ми вам пропонуємо абсолютно чіткі конкретні дії, які дадуть можливість краще людям жити. Ви замість того самі не вмієте робити. Так ви і нас не чуєте. Ні одного законопроекту нормально немає, який би дав людям роботу і зарплату. Усе ділите і дерибаните. Ви давайте кончайте з цим.